bravo našem premiéru, za vás povedané jednu obozdravení trošku milujúca. Všetko mi to tečí, ja mám ešte u vás dvě ozdraví do patrici. Zvrní umáko, že tu je dvě grafy i vy povinni budete obrát dvě pary z tієї ронди. На другу ронду у вас будуть інші листівки. Тому, будь ласка, будьте уважні, дивіться на пари і вибирайте дві найулюбленіші пари. Ну, а зараз давайте я ще раз скажу номери пар, і хай наші танцюристи знову себе представлять. Юлія Сергій, пара номер.